Дніпро поринуло у темряву. Після ракетного обстрілу всі котельні та теплорозподільчі пункти зупинили роботу. Так само і Придніпровська ТЕЦ. Крім того, у місті перекрили Південний міст. Через відсутність живлення у місті погасили світлофори. Підземки та електротранспорт теж не працюють. Про тривожну п'ятницю та настрій дніпрян дивіться далі. Більш ніж 4 години лунала повітряна тривога на Дніпропетровщині. Ранок для мешканців області розпочався з ракетної атаки рашистів. На дніпровських заправках зразу вишикувалися черги. Кермувальники кажуть, враховують досвід минулих прильотів, коли на заправках зникало паливо на кілька днів. Недовго я стояв, десь хвилин 15. На цьому АЗС працює генератор, тому я точно знаю, що тут паливо відправляють нормально. Протягом всього цього часу я на роботу їжу, незалежно від того, чи були прильоти, чи ні, бо роботу я роботую. Страшно, але у нас таке дуже часто відбувається, тому варіантів особо немає. Я ажіотажу, як такого немає, так? Ну, може трішки, люди хвилюються, може хтось без бензину. Світло, зараз проблема зі світлом, тому може є трішки черги, але невеликі. В той же час через ворожі атаки майже по всьому місту вимкнули електроенергію. Відсутнє живлення на підстанціях електротранспорту та метрополітену. Підземка тимчасово не працює, а також технічні рейси тролейбусів та трамваїв. Натомість автобуси працювали у звичному режимі. Підтримки без проблем, возимо всіх подряд, без ограничень. А чи були великі черги на маршрутки? Ні, достатньо автобус, машини в повному комплекті. Через нестромлення на багатьох перехрестях міста не працювали світлофори. Безпечний рух транспорту забезпечували регулювальники патрульної поліції. Проте не обійшлося і без аварій. Крім аварій нічого не було. Все нормально, їздимо по графіку. А взагалі можете сказати, яка зараз ситуація на дорогах через відключення світла, через кількість автомобілів? Ну так, якщо водителя нормально пропускають, то нормально можна їхати. Попри тривогу, дніпряни на роботу могли дістатися вчасно. Включення енергії, відсутність зв'язку насамперед і відсутність світла. Ну, більш ніяких таких проблем не було. На роботу я дісталася вчасно, маршрутки ходили добре, тому все було добре. Відсутність електроенергії не завадила роботі тих магазинів, які мали генератори. Та деякі супермаркети змінили режим роботи, кажуть дніпряни. Зокрема, в одному з місцевих маркетів покупців супроводжують між продуктовими полицями продавці та охоронці. А на касі розраховують за допомогою калькулятора. Та придбати можна не все. На алкоголь, цигарки та вагові продукти – табу. Нікого не було, все швидко. Хліб є, молоко є, можна вибрати. Інші продукти, фрукти, печиво, ковбаси – все є. Як можна було розраховуватись? Тільки готівкою, бо світла нема. Вроді права нету, можна щось знайти. Якщо хочеш, то знайдеш. Город большой, все є. Аби підзарядити гаджети на вулиці Калинові на лівому березі Дніпра, один з інтернет-провайдерів облаштував намет. Дніпряни зазначають, постійні ворожі обстріли вже навчили бути запасливими. Звичайно, готувалися, придбали ліхтарики, придбали зарядку, запаслись водою. Як усі, як більшість. Разом з тим, міський голова Дніпра Борис Філатов закликав поповнити запаси води. У таких кризових ситуаціях воду можна набрати в ємностях та свердловинах, які облаштовані в місті. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».